якщо це Україна, я множив би нижню цифру десь на 2 на 3. Тобто у притули дохід з каналу приблизно 2-3 тисячі доларів. В Росії до війни цю цифру можна було множити на 4 приблизно. В Америці ж дохід ближче до верхньої планки. Проте все одно 15 тисяч доларів – це вже прям пік. Я б орієнтувався, грубо кажучи, на 2 тисячі доларів.